56-річний Ігор Крупнов – капітан Збройних сил України. Восени автомобіль, у якому їхав військовослужбовець, після виконання бойового завдання підірвався на міні. В результаті підриву машина підлетіла, приземлилась на дах, загорілась. На щастя, двері відкрилися, всі двері відкрилися. І ті, хто їхали позаду нас, хлопці, нас витягли з машини. Але я цього всього не пам'ятаю, це мені начальник зв'язку розповідав. Ігоря повезли до польового госпіталю. Там йому надали першу допомогу, потім евакуювали до центру Незламні. Була оцінена його травма, яка не підлягала реконструкції. І, на жаль, пацієнту було виконано з огляду на порятунок його життя та неможливості відновлення травм критичних, які були обох ніг, ампутацію нижче коліна, це на рівні середньої третини гомілок. Рівень ампутації був визначений спільно з протезистами. Пацієнт був досить важкий післяопераційний перебіг, у нього був сепсис, це бактерійне зараження організму з поширенням інфекції на різні органи і системи, проте вдалося його стабілізувати. Далі пацієнта почали готувати до встановлення протезів. За словами Гната Герича, обрали остеоінтеграційне протезування. Вперше в історії української медицини пацієнтові вживили протез у кістку. Опановувати нову технологію українським лікарям допомагає австралійський колега. Ортопед-травматолог Мун'єт Аль-Мудеріс зробив вже майже 1500 таких операцій. Одна з основних переваг остеоінтеграційного протезування – це те, що у пацієнтів відновлюється чутливість. Також вони зможуть розрізняти поверхні. Ідучи по траві, вони відчуватимуть її м'якість. Якщо вони стануть на кабель чи на ногу дружині, то вони відчують це. You ready? Okay, get up again. Встаємо ще раз? Так. Давайте. Опиратися як на всіх. Gentle? Ніжно, ніжно. Ніжно. Супер. Випрямляйте коліна. Супер. Excellent. Можу я вас пустити? Так. Okay. Yeah. Супер. Є зовсім інше відчуття. Я відчуваю, що там така штука металева, яка має прижитися, я до неї ще не звик. Але з часом біль зменшується, я відчуваю, що все буде ок. Дуже задоволений тим, що це сталося, що я зміг це подолати. Ігор розповідає, у 2016-му пробіг марафон, а зараз має на меті на протезах здолати дистанцію у 10 кілометрів. Олена Данило, Суспільне новини, Львів.